хочу продовжити думку пана Борислава, хоча насправді він, по суті, сказав значною мірою те, що я хотів сказати, тільки він не договорив до кінця. Ані вдалі. Розумієте, тут таке, от сидячи тут, на цьому стільці, інколи так крутишся, і головне не заснути. Чому не заснути? Тому що 23 роки оці розмови, які ви щойно вели буквально майже годину, точаться, і результат відомий. Результат у нас є на Донбасі. І в цьому контексті відчуваєш себе не в цирку, як тут воно одекоровано, а швидше на Титанику. Є одна дуже істотна річ. Тут є в багатьох ілюзія, що вони є суддями, а насправді ви є під тою самою лупою, і ви є підсудними. Пан Борислав сказав попереднім там десь хвилин 30 назад, що от народ розділився, одні хочуть знати, є корупція, другі хочуть знати, нема корупції, народ не розділився. Народ дивиться на вас і не довіряє і вам, і правильно робить. Довіряти нема чого, довіряй та перевіряй. Це і одне. І друге, дуже правильна думка, що дійсно як два нанайські хлопчики, схопившись, можуть і фронт, і ті, котрі його оскаржувати, піти на дно. Але не треба тішитися і третій опозиційній силі, тому що вона вже на Донбасі показала, де вона опинилася. Якщо Донбас прийде сюди, Донбасі ви будете там саме. Ми всі туди підемо разом з цим Титаніком. Кожен має внутрішнє якесь відчуття, там є корупція, нема корупції, але не вам, джентльмени, судити, а був ли мальчик. Розумієте, це все, що у вас, що зараз відбувається, нагадує трішки, як то воно в синагозі, коли оголосили, що у когось там дочка, розумієте, якоїсь такої поведінки не такої, виявляється після того, що в нього і дочки нема. Я не виправдую, але ви, як законотворці, хто, а ви повинні трішечки притримувати свої. Я розумію, що тут цирк. Зрозуміло, що це цирк, він розрахований на тютю Мотю, котра десь там смажить оті тюфтєлі на кухні. Але вона точно знає, дивлячись на кожного з вас, коли ви говорите правду, а коли, м'яко кажучи, ні. Дякую.